У МОН проінформували, що реалізовано можливість закладам освіти формувати довідки про здобувача освіти за даними ЄДБО відповідно до форми, визначеної додатком 9 до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Саме заклад освіти формуватиме довідки в ЄДБО та видаватиме їх студентам денної або дуальної форми навчання. Перевірити достовірність довідки можна на сайті ЄДБО. Казавши її номер та РНОКПП здобувача освіти або скориставшись QR-кодом, вказаним на виданій довідці, У МОН зазначили, що у формі довідки зазначено, чи поточне здобуття освіти не порушує послідовності, визначеної частиною 2 статті 10 Закону України про освіту.